Відзначити по-спортивному. На честь Міжнародного дня боксу лідери збірної України провели відкрите тренування на базі спорткомплексу Юрокадемії. Майже сотня хлопців та дівчат з різних клубів Одеської області під наглядом професіоналів відточували свою майстерність. Хедлайнерами заходу стали такі відомі боксери, як Валерій Харламов, Сотне Рогава та капітан головної команди країни, володар олімпійської ліцензії Микола Буценко. Спасибо за то, что как бы позвали, предложили мне провести тренировку. Мне очень приятно показать подрастающей молодежи, что мы умеем. Может, что-то и они нам покажут. Одесса действительно проводит сейчас много мероприятий. Это очень здорово. Здесь новый президент федерации, но влаживают в ребят, дают возможность заниматься спортом, не шляться на улице. И дай Бог, чтобы Одесса показывала большие результаты, и ребята добывались олимпийских вершин.